Тобто ви вважаєте, що бути п'яним за кермом – це нормально? Все, дитяча школа, дивіться, це музична дитяча школа. Я такого не казав. Дивіться, давайте, тут ходять ось діти, ви бачите, давайте, це парк. Давайте це не парк. Ну, давайте так не чому ви п'яні за кермом? Чому ви п'яні за кермом, сідаєте п'яний за кермом? Можете на хвилиночку? Я не можу, тому що я не вживаю спиртне. Я водій з 2001 року, я ніколи собі не дозволяв сідати випившим за кермом. А не вживаю я з 2006 року спиртне. І дуже погано відношусь до тих, хто п'яні сідають за кермо. Дуже погано. Вас не навчила ситуація, яка була ось в Броварах, яке п'яне чмо, блядь, людей збили. Вас це не навчило нічому? І ви зараз далі, я дивіться, ви далі нікуди не їдете, вас позбавить прав за користування в п'яному вигляді авто. Все, шановні, дядько. Так що, не дядькай мені, дивись, ти п'яний за кермом.